Всім привіт! Сьогодні нам нарешті доробили стелі, і зараз ми їдемо дивитися вже готовий результат. Ми вже в квартирі, ви готові дивитися на цю красу? Коротше, я не можу стримати посмішки, тому що зі стелями квартира капець як змінилась, і, блін, я така задоволена, прям не можу описати все словами. Скоріше вам це показую, тому що це реально виглядає офігенно класно. Я стою у коридорі, і та-дам! Трошки віддалю. Дивіться, як класно виглядає квартира зі стелями. Нам ще треба буде довстановлювати світильники, бо нам встановили де-не-де. От вони дуже легко встановлюються. А зараз покажу, як є. О, до речі, в нас тут встановили магнітні решітки, тому що в нас тут пожежна сигналізація. Але вони виглядають дуже естетично і загалом не портять всього виду. Навіть і за того, що вони розміщені нерівномірно, скажімо так, от, то все одно вони типа не портять вигляд. І я обрала ось таким малюнком, дуже класні. От, коротше, дивіться, ще раз показую стелю. Я вже розказувала, що в нас тут ідуть треки, ось ця лінія треків. Я не розказувала, що в нас треки створені таким чином, що у нас тут при вході є вимикач, можна вімкнути один або другий, вони роздільно вмикаються, не одною лінією йдуть. А коли ми доходимо ось сюди, до кімнати, ми вимикаємо, можемо також вимкнути один, два або вимкнути, які нам потрібно. От. Далі. Наш маленький санвузол. Так, дивіться. Та-дам-дам! Це бомбічно, офігенно виглядає. В нас по всій квартирі тіньовий профіль. Я вже про нього розказувала. Тут потолочний, а тут в нас стіновий, УД тіньовий. А тут в нас підсвітка. Так. А це в нас вивід під тропічний душ. Його буде монтувати сантехнік. Тут у нас три точкові світильники, в них чорний кант, але поки світлить світло, то його, звичайно, не видно. І ось так виглядає витяжка. Ця витяжка в нас стоїть в цьому санузлі маленькому і в великій ванні. Щодо витяжки. А це взагалі стінова витяжка, і вона зараз виглядає класно, але це погана ідея переносити з стіни на стелю. Краще, звичайно, ставити стельову витяжку на стелю, стінову на стіну. От, ми зробили, але, коротше, дуже багато з неї нюансів, було клопотів. От, в результаті дуже класно, але всі з нею намучились. От, зараз ще отак покажу. Дивіться, як класно. Взагалі. Йдемо далі. Йдемо у кухню-вітальню. Та-дам! У нас також треба буде довстановлювати треки. От. А загалом так виглядає наша стінка з штукатуркою, я вже показувала, і стеля. У нас тут йдуть два треки по, ну, трьохметрові, але не було трьохметрових, і нам з'єднали 2 метри і метр. От. Дивіться, класно. Зараз світить лише одна сторона, тому що для того, щоб світила друга, треба встановити виключателі, які нам на днях зроблять електрики, і тоді вже можна буде гратися одним, другим треком і так далі. А ще нам зробили ось такі класнючі ніші. Дивіться. Там у нас гіпс пофарбований, а це натяжна стеля. Тут, дивіться, який гарний тіньовий. Блін, я тащусь, те, що дуже така класна виходить полоса, але, до речі, тіньовий профіль треба робити, якщо у вас дуже рівні стіни. Якщо криві, то у вас буде видно кожен ізгиб стіни, скажімо так. А в нас зробили дуже класно, дуже рівні, дивіться, як гарно все виглядає. Так. А тут ми будемо ставити римську штору, тому ми робили нішу. Так, третій. І отут у нас ще є виріз під витяжку кухонну. Нам зробили кільце поки що, потім там все закриється. А от, що ще? Це шнур під підсвітку. У нас тут буде
стільниця кріпитися отут. І там нам зробили дві палки закладних. Їх, звичайно, не видно, вони підстелили, але якщо пощупати пальцями, то можна їх побачити. Йдемо далі. Зараз їдемо у нашу ванну велику. Так, дивіться, тут у нас також підсвічування стіни. Воно підсвічує трохи кривизну нашої плитки. Але ну, для мене це не дуже критично. Без підсвітки взагалі не видно, що воно криває. Я от до підсвітки її не розуміла, що трошки бачите отут. Але все одно, дивіться, як класно. Тут у нас теж є тіньовий профіль, ця ж витяжка. Так, і тут у нас 5 точкових світильників. Раз, два, три, чотири, п'ять, да, 5. Показую. От. Але вони також чорним кантом, я робила на них огляд, але зараз, бачите, погано видно, тому що освітить. От. Ще дивіться, яке у нас класне примикання вийшло. Ми там робили оцю фальш-панель прямо до стелі, до бетонної, щоб до неї можна було прикріпитися. І щоб в ітогі була ось така краса. Дивіться. Блін, я не можу налюбуватися, наразі все, бо виглядає офігезно. Просто. Далі йдемо. Це дитяча. Тут у нас ну, просто стеля, просто два треки. І також ми тут зробили ось таку нішу. Тут нема ніякої підсвітки. От. Отак виглядає. Тут також буде римська штора. А це підсвітка буде в меблях. Наступна кімната – це наша спальня. Дивіться. Та-да-дам! Дивіться, яка краса. Це наше підсвічування акцентної стінки. В нас ідуть два треки. І це йде прихований карниз, найширший, який зараз існує. Так, чорного кольору. От, тут ми робили, не робили нішу, тут у нас в рівень зі стелі все йде. Це найширший карніз, найкласний, коротше, для моїх штор. От, в комплекті до нього йдуть такі чорні джгунки, які класно їздять. Це гачки Sigma, на які вішати штори. І стопори цього, бо нам зробили там дирочки, не прямо біля стіни, а тут вирізали такі кругленькі гарні дирки для гачків. Так, покажу вам ще нашу стінку з підсвічуванням. Виглядає бомбічно. Дивіться, класно. І в всій квартирі ми брали тіньовий профіль. І тепер остання кімната. Це кабінет. Тут ми нішу зробили для штори. Там нішу для штори. І тут у нас йде трек. Отак. Отут буде ніша. Така гарна велика ніша. Отут така ніша вийшла. В одну лінію, коротше, клас. Загалом дуже класно все. Дуже гарно, блін, я не можу. Ця стіна з підсвіткою, вона виглядає просто божественно. От. Ще ми пофарбували батареї. Це рішення було спонтанне, от, але я не жалкую про нього. Ось так, це зараз виглядає, воно сохне. У нас прийде майстер сьогодні і збере їх. Це кришки від щитків, трошки в пилюці, бо я вже залапала, бачите, ручками. Але фарба вся висохла і це тільки верхній слой, нічого страшного. Нам пофарбували графітовий колір батареї. Так, це від щитків ці штучки. Це всі детальки. Це всі детальки від нього. А щитки, до речі, ми графітовий колір фарбували, тому що в нас отут... що тут у нас така темна стіна, і я хотіла, щоб вони не виділялися, максимально були ну, максимально схожі на цей колір. І навіть якщо там відтінок буде трошки відлічатися, це нічого страшного, загалом воно буде як одна лінія йти, не буде кидатися в око, і це буде дуже гарно виглядати. І також батарею фарбувала, тому що у нас отут теж графітова стіна, і біла батарея би тут виділялася. Я думала пофарбувати лише щитки і одну батарею, але це дуже маленьке замовлення для виїзду і треба везти його в цех, а в мене нема часу, тому що я працюю. І я вирішила, що пофарбуємо всі три батареї. І там якраз набралася така необхідна сума, щоб вони виїхали і на місці пофарбували. Ще такий нюанс щодо фарбування батарей. Треба їх фарбувати на етапі не чистового фарбування.
кімнати, тому що можуть бути фейли, типа в плані, коли вони фарбують, там щось може летіти і так далі. Тому цей момент враховуйте. Я про це не знала. Мені вже по факту сказали, типу, що у вас ж чистовий, як ми пофарбуємо. Ну, в общем, ми вийшли з цієї ситуації. От нам все пофарбували, все дуже класно, і колір також дуже класний. До цього ми ще думали пофарбувати вікна, до фарбування всього цього, але потім прийняли рішення, що вони все одно будуть закриті шторами, вони не будуть відкриті прямо от, як ми зараз бачимо, да? І вирішили не витрачати на це кошти і залишити їх білими. А батареї, да, воно б тут кидалось дуже сильно в очі, тому пофарбували. До нас заїхав майстер, позбирав батареї, так вони виглядають, ще точки наші, я ще на цю покажу. А в общем, їх пофарбували. От тільки пофарбували, сказали, що отак от можна типу, трогати, ну це вчора фарбували, але типу, царапать, там, якщо щось, вони поцарапаються, бо фарба ще така жива. От. Вони на сутки постояли, сказали, що ще треба десь 14 днів, щоб вони прям набули прочності. Тобто, в принципі, їх вже там плюс-мінус можна вішати, але краще почекати. У нас якраз через тиждень буде сантехнік приходити вішати, то якраз воно вже дойде своєї кондиції, скажімо так. А от, дивіться, класно виглядає, батареї взагалі супер. Дуже класно. Отже, це такі прям новини, і дивіться. Зі стелями реально виглядає все набагато інакше. І коротше. Я задоволена. Мій ремонт нарешті практично завершується. Ну, така частина, без, якщо нараховувати мебель, це як ремонт. А частина така прямо стіни, підлога, стеля, там якісь сантехніки, розетки, такі всякі штуки, без яких не можна жити. То це підходить нарешті до завершення. От, і я вже не можу дочекатися, коли ми почнемо замовляти якісь гарні речі нарешті. Гарні речі, які я можу пощупати, прийти в магазин, обрати це чи то і так далі. У нас трохи залишилось сміття після батарей і після стель, і ми виносимо зараз на смітник.